новий рік з новою квартирою. Сирота Олена Познякова сьогодні отримала ключі від відремонтованої оселі. Не обійшлося без зусиль громадської організації, Всеукраїнське об'єднання сиріт та благодійних внесків. Переступивши поріг квартири, сирота Олена Познякова з малою донькою Євгенією не може навтішитися. Адже багато років квартира від горя батьків перебувала у жахливому стані. Повна відсутність будь-якої комунікації та пошарпані стіни. Тепер все нове. Опікуном у такій нелегкій справі став Віталій Євченко, голова організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт». Наша задача – підтримувати повністю дітей-сирот, там соціальні питання, юридичні, фізична допомога, тобто, ну, во всіх сферах. Пытаемся работать, люди видят, и слава Богу, благодаря хорошим людям у Лены есть теперь, как знаете, перед таким праздником, День Святого Николая, сбылась мечта еще одной сироты. На частковий ремонт вже витратили близько 35 тисяч гривень. Повністю зроблена лише одна кімната та встановлена необхідна сантехніка. Ну, унітаз поставили, ванну купили. Помогали там такую мультиварку, электроплиту покупали. Конечно, хотела поблагодарить и всех, кто принимал финансовое участие, и кто помогал и вещами, то есть пересылали с разных городов. У майбутньому дівчина планує відремонтувати квартиру повністю, та власних коштів не вистачає. Сподівається на допомогу від небайдужих людей. Анастасія Чапленко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.